Skill master. Готово. Ну, нічого, Таня. До слізання. Дай себе деску підкопити з вами. Не, точно. Явно. Спи. Добре. То молі ми дадеш, она дащиться. Ходи в куше. Нага ще змісим нещо. Так, там зимі сім десет кашей, каже, будеш вона даститься. Це ще не коні. Ето. Так, ну нічого. Ти дам по-широкому, Мік. Так, ношу не збігаш. Кормився. Один лишка не мучить. Давай, йди, маленько. Внимайте.